Андрій Прах та Олена Ріхтер вперше у Миколаєві презентують концерт для вокалу та клавесина періоду іспано-італійського бароко. У ті часи композитори писали на межі людських можливостей, а не на межі технічних можливостей. І тому, щоб виконувати цю музику, треба мати професійний досвід, стилістичний, а по-друге, це дуже віртуозні твори для вокала. Тобто ще так для вокала жоден композитор не писав. Цей концерт уже побував у Європі. У Миколаєві він відбувається у рамках благодійної акції «Від серця до серця». Ми дізналися із соцмереж, що в усій Україні відбувається акція всеукраїнська. Гроші з концертів перераховуються до кардіоневрологічного відділення кожного міста, яке організовує захід. І так вийшло, співпадінь не буває у житті, що ми теж долучилися до цієї акції. І отриманими коштами ми розраховуємося з артистами, оплачуємо оренду кірхи і решту відправляємо до кардіологічного відділення дитячої обласної клінічної лікарні. Я вважаю, що це свята справа. У мене чоловік лікар, я знаю, яка це складна справа, як недостатньо коштів на справжні ліки. Я думаю, що наша маленька справа принесе дійсно велику користь. Музичні твори супроводжувала піщана анімація. Вперше справжній клавесин у своєму житті почула Валентина Льовкіна. З великим задоволенням прослухала, як говориться, вилікувала душу такою чудовою, дивовижною музикою. Я просто в захваті від тієї майстерності, від тієї обстановки чи середовища, в яке я попала. І мої думки всі були там, в тому часі, про які говорили, про які грали, про які розповідали. І як гарно це було все візуалізовано. Мені просто, я на сьомому небі від щастя того, що я сьогодні побувала на такому великому святі. Отримані гроші організатори планують підрахувати та передати до лікарні в понеділок. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.